9%. За останній місяць кожен десятий українець зневірився у парламенті 9-го скликання. Тепер незадоволених роботою Верховної Ради – 52%. Негативно, на думку українців, вплинуло голосування закону про ринок землі. Його не підтримують 64% опитаних. Лише кожен третій українець схвально ставиться до роботи уряду Гончарука. Довіра до Кабінету міністрів України знизилась на 7%. Найбільше відчув падіння у довірі президент України. Підтримка Володимира Зеленського впала на понад 20%.